бачите. Польща. Польща, капуст. На капусті працівники працюють, аж неба білого не бачить, курва. Курва. То є он, пані Тереска. Пані Тереска, помахайте привіт, покажіть, ну. Отака, короче, робота. Ото пахаємо, як негри. Курва, і хуйню платять. Для самих рук. Да, он зараз бачите, як мій колега капусту пне. Отинає, що отинає, йоп. Вон, дивіться, о, чистенька. Дивіться, о, то ось сюди їх вкладають. Та ножики такі, охуєвші, тобі як срака. То Вася наший. Шеф-повар, да. Тут Таня, Таня Танюха. Польщі, супер. Танюха каже, що вона каже, ну і вона хоче капусту. Салат дуже вкусний з неї. Так, ще не їли ні разу. Так, далі. Олік. Я до Оліка. Так, то є. Пані Тереска. Пані Тереска, привіт. О, ну-ну-ну, каже, курва, а. Олік. Каже, отпердаляє всіх. Олік? То Олік капусту тне теж. Складує, дивіться, о. Оже вміє, ні? Оже колега вміє. То є наш човник. Трактор, щоб в ньому скати поприбивалися, бля. Так, ну таке, коротше. Я ще бутелку і водку чи не? Бутелку і водку? А як? Бімбер? А як? О, бачите, а пиво з пивом, ні? Може бути пиво? Конечно. Все, то поле. Ой, яка велика. Довге, дуже довге. Хватить, короче, на сьогодні.